Доброго ранку усім. Ми, бачите, влітаємо після перерви на наш фінальний урок сьогоднішньої ранкової студії. І ми з Максимом теж маємо сьогодні свої заплічники і будемо разом з нашим особливим експертом сьогодні розбирати шкільні питання, взагалі поговоримо про школу. У нас сьогодні в гостях Дмитро Чернявський, правильно? Так. Доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що ви завітали до нашого такого ранкового класу. Я не викладач, я твоя однокласниця Ангеліна, трішки переросла. А це ось Максим. Ой, Дмитро, вітаю вас. Дякую, що ви до нас доєдналися. Це наш шкільний експерт. Хіба можна оце так, однокласниця, однокласниця? Подивись, експерт шкільний. Ну, почекай, а може це бути мій однокласник і експерт? Можеш бути, спокійно. Ну, дивись, я знаю, що Діма нам, пане Дмитро, нам сьогодні надасть максимально корисну інформацію. Про школу взагалі, правильно? Да. Я не знаю, чи можна так робити, чи ні. Дмитре, вибачте, будь ласка, а можна з вами спілкуватися на ти? Да. Все, мені дали дозвіл, шановні глядачі, тому я розпочинаю. Так, офіційний дозвіл. Діма, привіт, дякуємо тобі, що ти з нами. Давай розпочнемо з того, в якому ти вже класі? Я в третій перехожу. А скільки тобі років? 8. От бачите, вже такий експерт, знає все про школу. І мені цікава ось така експертна думка твоя. Для чого людям школа? Щоб вчитися і поступити на хорошу роботу, щоб получати багато грошей і бути успішним. А на яку роботу ти хочеш? Я хочу бути актором або в лабораторії. А в лабораторії що? Я хочу ізучати Марс, планети. Вау! Астрологом хочеш бути? Так. Вау. Так, не можу не спитати, бо тут такий є трішки маленький натяк на конкуренцію. Ти актором яким хочеш бути? Комедійних ролей чи, можливо, драматичних? Драматичних. Вау. Все. Прекрасно. Максим у нас буде в комічних, а ти в драматичних. Максим буде просто, якщо що, ти можеш робити ось так, і я тобі буду приносити або сніданок, або обід. Ми якось тобою домовимося. Треба ж дорогу в шоу-бізнес якби прокладати з самого початку. Слухай, розкажи про улюблені предмети в школі. У мене математика та читання. Читання? А що полюбляєш читати? Я такі історії люблю читати про мандрівки. Клас. Так, дивись, математика, читання, а скільки взагалі в тебе предметів у школі? У мене математика українська, читання і доповнення є там. Максим забрав собі рюкзачок. І найцікавіше... Коли мені кажуть про школу, ви, звісно, мене вибачте, але я хочу туди повернутися. Ми тобі трішки пізніше говоримо. Дивись. Тут є один момент важливий. Максим запитав тебе про предмети, але я бачу, що рюкзачок у тебе такий досить вільний. Там, мабуть, не всі книжки. Важкий. Важкий? А книжки... Я забрав. Да? Книжки ти в школу взагалі носиш? Я в школу заношу і не приношу додому, бо... Я вдома не роблю домашку, я вспіваю в школі робити. О, так, цікавий лайфхак від нашого експерта. А як це так встигати можна? У нас математика, і після математики у нас їдальня. Я можу поїсти і піти до класу, доробити математику і українську домашку. І це за який час ти встигаєш зробити? Ну, за 3 хвилини, за 4. За 3-4 хвилини зробити математику. А ви що можете зробити за 3-4 хвилини? Нам небагато задають домашки. Небагато, не? Ні. Слухай, у мене до тебе дуже серйозне питання. Ну, мені дуже важливо знати. От скажи мені, будь ласка, на що те домашнє завдання? Може, ті вчителі взагалі нічого не розуміють? Може, воно і не потрібно? Провели уроки, все? Як ти думаєш? Ну, треба уроки проводити, щоб діти вчилися. Но дистанційно про коронавірус, хто нас буде лікувати, якщо лікарі на дистанційні вчилися, і як нас буде лікувати, якщо практично ніхто не вчився на лікаря? Клас, така експертна думка, уявляєш? Да. Одно треба вчитися, як а нас... ми з тобою там хотіли десь не вчитися, а зараз вже. Хотіли працювати швидше. Як нас будуть лікувати доктора, які вчилися на дистанційні? На дистанційні нічого не можна розпізнати, та
Це безсмислено вчитися на дистанційно. А от як для тебе взагалі? Ось був варіант дистанційної освіти. Прокинувся, за 5 хвилин зібрався, сів за столик, тут тобі вже і твій клас. А коли треба в школу йти, то треба ж зібратися, доїхати. Яка тобі освіта більше подобається? У мене школа прямо під дому, мені трохи пройти треба. Мені лучше дистанційка не подобається. А чому? Мені в класі з друзями можна привітатися, погратися. Мені в школі удобніше. Ага. Як це прекрасно. Слухайте, якщо ми вже заговорили за школу, якщо це ми робимо дистанційно в кімнаті, зрозуміло, що все під руками. А якщо ми збираємося в школу, давай будемо розбирати твій рюкзак. Давай повертаємо. У нас буде розпаковка. Давайте проведемо челендж маленький. Так, давай ти будеш діставати свій предмет з рюкзака і казати, що ти береш з собою в школу. А ми будемо казати, що ми зараз беремо з собою на роботу. Подивимося, яка у нас різниця. У мене я беру з собою антисептик. А у мене, до речі, немає. Так, приїхали, Таран. У тебе є антисептик з собою? У мене немає з собою. У мене теж, до речі. Дайте два. Я його буквально декілька днів тому виклав. А, у мене є освіжувач повітря для ротової порожні. Дивіться, у мене є пінка для вмивання. Майже зійшлися. Зараховано. У мене в маленькому кармані салфетки. Так. У мене немає серветки. Вологі. Так, і сухі. Немає вологих, але сухі. Є сухі. У мене десь були, почекайте, зараз так, я вернусь сюди. Секундочку, у мене є сухі, ось все, є, зійшлося. І іграшка, антистрес. Боже. О, Діма, антистрес. Можна подивитися? Боже. Тара. А в мене є іграшка, це навушники і мишка від ноутбука, тому що там ще лежить ноутбук. Таран. І це мій антистрес. Слухай, як тобі пощастило? Так, у мене є іграшка, диви, така. А для чого ти її береш з собою? А як ти думаєш? А що? А як ти думаєш, для чого я? Я не знаю. Дім, як ти думаєш, для чого це? Дивись, потрохи. Скажи, на ваших уроках можна от іграшкою антистрес гратися? Так, нам дозволяють, але телефони на перервах не дозволяють, якщо тільки без звука. Так. Ага. А от оцією іграшкою у мене, наприклад, протягом уроку грати не можна. Це спеціальний такий м'ячик, він також більш-менш антистрес для тих, кому теж 8 років, але ще плюс 20. І це для того, щоб ноги, коли в тебе втомилися, ти можеш так трішки розім'яти їх і відчувати себе людиною знову. Слухай, мені цікаво, ти на антистрес не відволікаєшся на уроках? Ні. Нормально? Я на перервах граю. На уроках я тільки в книжку дивлюся, я не граюсь. Моя ти умнічка. А я, до речі, можу зізнатися, що інколи я на уроках малювала, коли або бувало, що співали. Раз мені зауваження написали, що я на уроці співала. У нас є дівчинка теж, яка малює на математиці. Ага. От так. А сидить вона не поряд з тобою, ні? Ззаді мене. Ага. Клас. Так, давай далі, що далі. У нас ще є. Так. Скринька Пандори. У мене є бутилочка з водою. Я не хочу покупати пластикові, тому що не хочу загрізняти планету. Вау. Я купив одну бутилку, якій мені вистачає на день, і набираю собі воду. Ти знаєш, Дім, мені здається, зараз деяким глядачам у тебе потрібно повчитися твоїй свідомій позиції щодо довколишнього середовища. Макс, нам треба повчитися. Ну, серйозно. А в мене немає пластикової бутилочки. У мене теж немає пластикової пляшечки. У мене була металева, вона стоїть вдома, я не ношу. Але тепер після нашого з тобою інтерв'ю я знову повертаю свій рюкзачок. Бомба! Тут ще була ниточка, яку можна вішати, і отак вона висіла, і можна носити з собою. Який ти молодець, клас. Ну, слухай, нема чим крити. Ну, тут навіть, взагалі без нуль. От мій пенал. О, в мене є свій пенал. О, поїхали по пеналах, поїхали. Я вам зараз... Макс, давай свій пенал. Дивіться, секундочку. Пенал 8 років, правильно? Так. Пенал 28 років. Секунду. І пенал буде почекай, потім. Почекай. Давай покажемо, що твоєму пенальне. Дивись. Так, у тебе тут клей, ручки. Друзі, як показати, щоб було отак от видніше? Набір школяра, якому 8 років. Тепер увага. Школяра? Набір школяра, якому 28 років. Я сподіваюся, вони не повипадають. Щоб ви розуміли, це аптечка, яка постійно зі мною. Ну, а я, звісно, буду виокремлюватися тим, що в мене, бачите, мене своя теж кольорова палітра є, своя аптечка, ну, все ж таки, 22, дівчина, треба бути завжди в гарному зовнішньому вигляді, ну, так і живемо. Бачиш, перекрили ми тебе. Що далі у нас, давай? У мене ще одна іграшка, яка розвиває мозги.
атмосфера. Да. Розумний сирник. Треба, тут є сири і завдання. От тут завдання, які ти складуєш, а потім тобі треба самому скласти сири, щоб воно було совмістимо. Максиме, веди інтерв'ю, я поки що пограюся. Дивіться, ось так. Така книжечка. Мені, ти знаєш, сьогодні є чим крити, проте мої ось ці розумні сирники, вони в холодильнику. Я також собою беру такі іграшки. Так, слухай. Я ж всі уровні пройшов. А це воно на магнітах, правда? А що тут робити? Тут завдання, а тут його відтворювати? Так. Так? І скільки тут завдань може бути? Це тобі наскільки вистачить на день? Ну, я можу пройти таке зелене за півдня. Клас. Це тобто на математичне якесь рахування, правильно? Так. Як я розумію? А можна я? Не можна. Дай на секундочку. Ну, на. Є одне, але важливе запитання. Дім, ти мені скажи, вони ж на магнітах. Тобто отак от робити, як я зараз робив, не можна. Так? Ти потрібно просто рухати. Чи як? Покажи, як правильно грати. Треба виставити всі сири і мишки. Потім так. Я включу експерт. От, і тут просто мишки. Ти, давай. Ти складуєш по цифрам 4, 12, 18, 21. Так. І по цифрам мишки розкладуєш. І потім ти довжен сири скласти, щоб вони, всі мишки, були складені. Піймені, отак. Так, так, піймені в сири. А якщо не виходить, тут є підказки. Ага. Але не можна дивитися. Якщо вже не виходить, то можна. Діма, у мене єдине запитання. За 3-4 хвилини вирішити математику на перерві, з'їсти булочку та ще встигнути пограти. Як? Ні, ну це я можу після уроків, коли уроків вже нема. Ага. Тобто це тебе така розвага після навчання. Так. Клас. Слухай, на фізкультуру ти взагалі любиш ходити? Займаєшся фізкультурою? Так. У нас появився новий тренер. Ага. І чим він тобі подобається? Що це хлопчик, бо він нам розрішає пограти в футбол. І він дуже добрий, але він дуже багато завдань. Ну, і для мене це не важко робити. Віджиматися і різні завдання. А тобі, як ти вважаєш, потрібно займатися взагалі зараз спортом? Чи можна? Так, треба. Дім, хочеться дізнатися твою експертну думку. От спорт, на твою думку, у житті людини важливий? Так. Кожного дня потрібно займатися спортом? Так, треба кожного дня зарядку робити і бігати. А ти зарядку робиш кожного дня? Ну, не кожного, але роблю. Слухай, ну якщо ми будемо говорити про те, що ну мама зараз нас не дивиться, мами тут немає. Інколи ж хочеться, знаєш, так поніжитися, навіть ми з Максимом робимо зарядку, але інколи так зранку ліньки, ну чесно, сьогодні я не робила зарядку. Бувало таке, що не робиш? Так, бувало. І як тобі потім більше подобається, зарядкою чи без свій день проводити? Ну, зарядкою ти розтягнутий, вже можеш бігати, а без зарядки так, ти такий в'ялий, але зарядкою краще. О, зрозуміла, Таран. Не можна філонити. Я пропоную ниряти далі. Так. У мене є свій блокнотик. Там, де... О, який він милий. Це такий блокнотик, що я б ще, знаєш, на уроці відволікалася. Клас. А у тебе блокнотик, це вам з кишенькою? Так, з кишенькою. І що там в кишенці? У мене поки тут в кишенці нічого нема. Я хотів купити стирачку, щоб сюди положити, бо я там малюю, записую примери. Вибачте, а можна мені подивитися блокнотик? Я тут вірші ще пишу. Ага. Так, це тут. Коротше, не вдалося мені, так? Зробити не зміг заховати. Так, тепер бачиш? В тебе в кишенці ось тут корисний є. Так. Смаколик тепер там так. буде. Ну, майже помістився, але зробимо вигляд, що він помістився. Правильно? Дякую. А от які завдання ти туди записуєш? Ну, тут в мене, ти знаєш, там, що потрібно на ефір приготувати. Максим, ти взагалі такий блокнот. Ви знаєте, друзі, я трішки пішов в інший бік, в мене інший блокнот. Це іноді швидше, але я визнаю, не вистачає іноді звичайного блокноту і зручного. Реально не вистачає. А що ти пишеш в своєму блокноті? Я вірші пишу. Ти пишеш вірші? Так. А можемо зачитати? Я раніше увлікався, писав вірші, ну там два вірша тільки написав. А ми можемо зараз зачитати?
Хоча б один, давай. Або хоча б, знаєш, таких от два рядочки, щоб ми зараз нашим глядачам показали, що ти пишеш таке цікаве. Ну, зараз. Глядачі, а будь ласка, унікальна можливість. Зараз у нас урок літератури, і ми почуємо авторський віршик від нашого експерта сьогоднішньої ранкової студії. Я? Ви краще ти. Угу. Це ж все-таки твій вірш. Літо чудове, всі купаються, сніжками не кидаються. Кічась, ось я дивлюся, нікого я не боюсь. Клас! Wow. Дякуємо тобі. Слухайте, літо класно, що сніжками не кидаються, дійсно. Я дивлюся і нікого не боюся. Клас! Дивіз тепер кожного початку ефіру. Да. І коли, знаєш, ми з Максимом щось там не спіймали. Mm. Так, а ну що ще? Можемо подивитися? У мене є на урок творчості фломастер. Можна отак поставити і отак поставити і брати. А який твій улюблений колір? Мій улюблений колір... Колір м'ятний та оранжевий. А чому саме такі? Ну, м'ятний він такий лагідний, а помаранжевий він красивий такий і як мандаринка. Ага. Я мандарини люблю. Так. Да? Слухай, да. А я тут бачу в тебе рожевий, мені подобається рожевий колір. Тільки інтересно. Тепер, так, реально подобається. Досить незвично. Просто у часи, коли я вчився в школі, ну, типу, коли я сказав, що мені подобається рожевий колір, мені сказали, вийди, будь ласка, з класу. Це до сих пір популярно так, що це не це дівчачий колір, чи ні? Ну, у нас в школі нам розрішають, нам не забороняють. Ну, вчительці подобається, вона... Не забороняє кольорами там мірятися. У нас в першому класі всі там бували, що билися. Так, а чого так. Це? Ну, не поділили іграшку, хтось там щось не дав, ну і за таких. Так. Слухай, ну а які у вас, давай по секрету, поки Ангеліна не чує, пацанські якісь теми зараз є? Поки немає. Раніше були. А які раніше були? Там машини різні, вертольоти і все. Як це зараз немає? Що ви не приносите з собою? Ні, приносимо, але мало хто приносить. Ага. Всі більше в телефонах? Ну так, да, всі більше в телефонах. Слухай, а от дівчата, ти кажеш, там ну, нема у вас якихось таких, там, можливо, розмов, але все ж таки, а є дівчата, які подобаються, є хлопці, які подобаються. І, можливо, там хлопці казали, так, не дружимо з цією дівчиною, там, чи навпаки. Бували такі ситуації в класі? Ні. Ні, всі дружні? Да, так. Уже ви в другому класі всі подружилися, ніяких бійок нема. А ти з кимось бився в школі? Ні. Ні? Молодець. Нічого собі, це ти молодець. Слухай, а от мені ще таке цікаве запитання. А є у тебе кращий друг у класі? Кращий друг є і подруга є. А давай зараз передамо їм привітання на камеру. Ти можеш їм помахати і сказати, що я вас там вітаю, побажати їм, що сьогодні 1 вересня. Спробуємо? Так. Ось в ту камеру можеш говорити і вітати. Привіт, Маша, привіт, Максим, Вітаслав. І що ти побажаєш? Побажаю, щоб ви на 1 вересня добре вчились і у вас були добрі оцінки. Клас. І давай фіналочку. Ну, тому що ти реально дуже мощний експерт. Також на ту камеру. Скажи, будь ласка, викладачам, як їм правильно потрібно викладати? Не бійся, все можна. Сьогодні все можна. Можна відпростати, щоб тебе краще бачили. І побажати викладачам. Надія Олексіївна, щоб ви нікого не ругали і були спокійні на уроках. О, а якщо усім першачкам можемо ще щось побажати? Викладачі зрозуміли, а всі першачки, щоб, знаєш, в усіх школах тебе почули, сказали, Діма сказав, так і зробимо. Щоб ви добре вчилися і не билися в першому класі, як у мене в школі, щоб там добре готували не те, що в мене в школі. Так, ну, хочеться ж, напевно, трішечки майстер-клас від тебе. Так? У мене ще є там... Давай, без питань. Карандаші у мене. Так, олівці є. Угу. Угу. Олівці – це на урок малювання, так? Так. Угу. От. Слухай, ти так дістав, знаєш, ці карандаші, як щось таке дуже особливе, і хотілося б почути від тебе якусь пораду, можливо, саме в плані підготовки до уроків. Можливо, там треба з вечора складати або ще щось. Яку даси пораду? Ну, з вечора все складати. Та
удобніший і зразу встав, почистив зуби, умився, поїв і пішов. Ага. А можливо, щось саме підготовці до уроків або в домашньому завданні, якийсь тобі є свій секрет, лайфхак? Ну, у мене ніяких лайфхаків нема. Угу. Все стабільненько. Так. Так. Зрозуміло. Варто продовжити тему чисто пацанячих розмов, поки Ангеліна відпочине. Дім, чуєш? Скажи по секрету, є якісь там, можливо, якась заборонена штука в тебе з собою? Там чи солодощі, які не можна в школу приносити? Ні, чи нема. Іграшки? Ні. Ні, ти от не переступаєш цю межу. Ні. Ну, а буває таке, так? Ні, ну солодощі нам не забороняють приносити. Бо нам забороняли просто. Да. І я спеціально собі ховав у сумку туди і приносив потім з пацанами там на задній партії шик-шик, щоб ніхто не чув. Ні, нема такого? Ні. А буває таке, що хтось щось придіс, що йому не дозволили. Пробачте, я підслуховую ваші розмови. Ні. Ну, знаєш, там, мені, наприклад, батьки забороняли колись, мене покарали, телефон сказали, не можна принести. А я його взяла і принесла в школу. Не було такого? Ні. Ні. Слухай, ну він дуже, дуже вихований порівнюючи з нами. Ми щось тебе взагалі башкетуни. Якась у нас була школа? У мене ще є на англійську мову зошит. Угу. Це новий. Угу. Ну він же ж абсолютно новий, ти ще нічого не писав. Тому. Ні. Угу. Тут є німецький алфавіт і слово, там транскрипція і переклад. Ага. Так. А тобі подобається взагалі англійська? Англійська? Ну, не дуже, але я хочу вчити китайську. Ти хочеш китайську вчити? Так. В Китай поїхати. Так. Або в Японію. Так, слухай, ну, ти знаєш, хочеться в тебе уточнити два моменти. По-перше, з англійської. Чи є якісь, можливо, слова, які дуже сильно смішають? Тому що я пам'ятаю в наш навчальний період, значить, слово «сокіабли», яке зараз популярне, так? Ми просто, як його почули вперше, ну, серйозно, ну, нас не могли заспокоїти хвилин 5. У нас банана одразу чомусь викликала сміх. У нас теж банана. Банана, ага. Да? Так? Ну, бачиш, так. Банана. Ну, а китайську ти коли будеш вчити вже? Чи вже починаєш? Я зараз не буду вчити китайську, я зараз буду вчити англійську, бо англійська на першому місці. Так, тут я тебе підтримую. А китайську вже в 15 десь, 18, 20, отак. Так, some improvisation in English or no? No, я поки англійську не так знаю, я піду на курси, хочу на курси, і ще хочу на якийсь спорт піти. А який спорт? Я дуже люблю на велосипеді кататися, і на самокаті не дуже, і люблю займатися боксом. Ну, я там трохи тренуюсь. Мені пощастило, я займався боксом. Це чоловічий вид спорту. Я трохи джиу-джитсу займався, ну, просто тренувався. Мені там, ми отак взялися за шкірки і зробили кувирок двійний. І мені так на почку надавили, що дуже боляче було, я відтуди йшов. Так. А тепер я хочу на другу тренувку. Там один хлопчик на 3 метри стрибнув. На метр стрибну. Це стрибки в довжину, я так, так розумію. Слухай, я хочу навчитися. Не розглядаєш плавання? Плавання? Розглядаю. Я вже вмію плавати з 7 років, 6. Клас. У мене є одне питання на завершення. Я знаю, що ти дуже багато вже десь знімався, ти вже так починаєш свою акторську професійну кар'єру. І от цікаво, як поєднувати це з навчанням? Тобі виходить? Так, виходить. А от що найскладніше? Вчителі розуміють, щоб у тебе так, була творча розуміють. Кар'єра? Так, розуміють. Так? А от в якому фільмі ти хотів зіграти? Я б хотів в якомусь травматичному або веселому, комедійному. Такому, як «Один дома», щось такого так плану? Так. Так. Ну тоді, Діма, ми тобі бажаємо легкого навчання. Сподіваємося, що викладачі будуть у тебе відпускати на усі репетиції, на усі зйомки, щоб у тебе розпочалася твоя цікава творча кар'єра, набирала ще більше хобертів. Ми тебе вітаємо з 1 вересня. Дякую. Дякуємо тобі, що ти привітав наших також глядачів, наших гостей такої сьогоднішньої ранкової класної кімнати. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Мене звати Ангеліна Таран, і ми хочемо нагадати, що це телеканал «Правда тут». Щодня ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, щоб вам було що подивитися. А мене звати Макс Сербін, і я наполягаю, аби ви підписалися на наш YouTube-канал, поставили лайк, написали приємний коментар.
Дякую.